Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова. І в голосі ясні ім'я твоє. Просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда немов пташа. Ти полетиш до світу, до вітчизни. Та в рідній мові буде вся душа. І вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полом. Моря перелетиш і не впадеш. Допоки буде в серці рідна мова.